вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події. Події Революції Гідності очима кулуарного журналіста. В Миколаєві відбулась презентація книги «Майдан. Нерозказана історія». Її миколаївським читачам презентувала сама авторка, київський журналіст Соня Кошкіна. Уже на сьогоднішній день написано, іздано много всього о Майдані. Я уверена, що написано і сказано буде ще більше. Демобілізованим бійцям, котрі бажають відкрити власний бізнес, сприятиме служба зайнятості. Про те, як війна змінила світогляд двох учасників бойових дій в зоні АТО, розкажемо в одному із матеріалів випуску. Работал я на, ну, в продаже дуже довгое время, то есть на різних компаніях. Наконец-то решил для себя что-то самостоятельно выбрать. Табори на асфальті чи доступна допомога батькам по догляду за школярами під час літніх канікул, які види відпочинку чекають на малечу у пришкільних таборах, намагалися розібратися наші кореспонденти. Далі про ці та інші події більш докладно. Народні депутати підтримали за основу законопроект щодо накладання стягнення на народного депутата за порушення вимог ним особистого голосування. Відповідне рішення підтримали 258 депутатів. Цим документом пропонується передбачити накладання стягнення на депутата, який порушив вимогу щодо особистого голосування, включаючи негайне залишення порушником зали засідань, позбавлення його права брати участь до 10 пленарних засіданнях, а за кожне повторне порушення у 20 пленарних засіданнях. При виявленні кнопкодавства депутату-порушнику заборонятимуть займати керівні посади у комітетах та припинятимуть на період позбавлення права брати участь у пленарних засіданнях, нарахування та здійснення порушнику будь-яких виплат. Серед запропонованих санкцій є також невключення народного депутата до офіційних парламентських делегацій України до кінця поточного року. Поточного скликання Верховної Ради. І від завтра українці не зможуть достроково знімати банківські депозити. Про це йдеться в ухваленому Верховною Радою, підписаному президентом України Петром Порошенком, законі про внесення змін щодо умов повернення строкових депозитів. Згідно тексту документа, закон дозволяє банкам не повертати депозити, розміщені на певний строк, до закінчення цього терміну. Закон встановлює, що дострокове повернення вкладнику банківського депозиту на його вимогу можливо винятково у випадках, коли це передбачено умовами договору з банком. Водночас, по закінченню строку вкладник має право отримати депозит у повному обсязі. Зазначимо, норми стосуються тільки нових договорів з банками, укладених після набрання законом чинності. За оцінками Нацбанку України, закон дозволить знизити ризики банківської системи в результаті більш ефективного управління ліквідністю. Оскільки проблема дострокового зняття депозитів і незабезпеченість ресурсами банківських операцій є однією з основних причин неплатоспроможності банків. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини. «Майдан. Нерозказана історія». Цю книгу київського журналіста Соні Кошкіної було презентовано в Миколаєві. Книгу представила сама автор, а організувала її приїзд клуб політичної діагностики «Стрікоза». Події Революції Гідності очима кулуарного журналіста – так охарактеризувала свою працю Соня Кошкіна. Здебільшого засоби масової інформації описували події безпосередньо на Майдані. А от що відбувалось у владних кабінетах? За столами переговорів про це пересічному громадянину майже не розповідалось. Що відбувало на Банковій? Кому які прикази віддавались конкретно силовикам? Як ті реагували? Як вели себе олігархи, близький круг Януковича? Все ли там було однозначно. Вот этого всего мы не знали, хотя эти события напрямую влияли на исход Майдана. Книга складається з чотирьох частин, скомпонованих за хронологією. Є спробує дати відповіді на питання, як планували і здійснювали розгін студентів, хто готував бійню на Банковій 1 грудня і спробу розгону Майдану 10 грудня, який наказ отримали снайпери, виведені на позиції ще 14 лютого. Такими були останні години Віктора Януковича в якості президента і хто допомагав йому здійснити втечу. Хоча сама автор називає книгу розслідуванням, проте левову частку написаного становлять інтерв'ю. Цей учасник Майдану, прості кияни, студенти, а також відомі політики – Олександр Турчинов, Петро Порошенко, Рінат Ахметов. Їхні спогади відтворюють картину подій з листопада 2013 по лютий 2014 років. Деякі розповіді суперечливі, однак і вони мають право бути почутими і прочитаними.
Уже на сегодняшний день написано, издано много всего о Майдане. Я уверена, что написано и сказано будет еще больше, потому что Майдан заслуживает этого, и люди, простые герои Майдана этого заслуживают. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 30 миколаївських правоохоронців вирушили на схід. Після відпустки вони нестимуть службу на Луганщині. Бійці зведеного батальйону міліції спеціального призначення виконуватимуть завдання з охорони громадського порядку в Луганській області. Народ підготовлений і в плані професіональної підготовки, і морально-психологічної. От тому я за них спокійний. Будемо сподіватися, що все обійдеться благополучно, що всі вони живими, здоровими, виконали задачу, повернуться додому. Бійці замінять своїх побратимів, що несли службу на блокпостах протягом останнього місяця. Більшість міліціонерів відправляється до зони АТО вже не вперше. Задання у нас бували різні. Ті, що будуть ставитися, що будемо виконувати. В даний момент работа на блокпостах, проверка лиц, которые прибывают с той территории, на ту территорию уходят, зачистка территории. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Важко в навчанні, легко в бою. В Миколаєві на базі навчального центру військово-морських сил України розпочали тренування 60 контрактників. Половина з них – це жінки. Всі вони виявили бажання йти служити. Протягом місяця курсантів навчатимуть військові майстерності, ті, хто вже має досвід участі в бойових діях на сході країни. Після курсів – урочиста присяга та ротація до військових частин за місцем призначення. 25-річний Володимир – корінний кримчанин. Після анексії Росією півострова з родиною виїхав до Вінниччини. Тоді й прийняв рішення піти служити в армію. Прикладом справжньої мужності для курсанта став батько-десантник. Я українець, народився в сім'ї України, це моя батьківщина. Ну, пішов захищати. А чому іменно морфлот? Ну, це можна сказати, я з Криму, я дуже сильно обожнюю море. Ну, і так собі обрав. Ранковий підйом, вишкіл на плацу, заняття в класах, навчання на спецдільницях. За таким розкладом проходять курс молодого бійця 60 контрактників з військових частин всієї України. Серед тренувань – тактична, медична та вогнева підготовка. Об'єм знань йде на начальному етапі, то що необхідно знати особовому складу по прибуттю до військової частини для виконання поставлених завдань. Викладачі-інструктори – учасники антитерористичної операції. Своїм бойовим досвідом вони діляться з молодшими колегами. Ситуації бувають різні, але всі взрослі люди розуміють, що від них потребує Родина, що від них потребує Україна, що вони потрібні народу України, і вони виконують свої задачі на всі 100% і легко обучаються. На рівні з чоловіками-контрактниками проходять бойовий вишкіл і 30 жінок. Вони так само здають фізичні нормативи, бігають зі зброєю в руках, стріляють та уважно дослухаються до інструкторів. У нас будуть скоро бойові стрільби і навчаємо, як користуватися власною зброєю особисто. Що можна робити, що не можна і як правильно виконувати всі елементи. Майже всі представниці слабкої статі вдягнули військову форму за прикладом власних чоловіків. Про свій вибір не жалкують. Муж воєнний, я захотіла бути воєнною. Сказав спочатку, що ні, не підеш, сиди вдома. Я сказала, ні, я хочу, пішла служити. Курсанти-моряки навчатимуться місяць. По закінченні відбудеться ритуал складання військової присяги на вірність українському народові. Після цього всі військовослужбовці поїдуть до рідних військових частин для подальшого проходження служби. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Що робити після демобілізації, як адаптуватися до умов нормального життя і де застосовувати власні знання і навички? На ці та багато інших питань шукають відповіді учасники бойових дій на сході України, які повернулися додому. Наші сьогоднішні герої Дмитро Дем'яненко та Леонід Шкільнюк вже визначилися зі своїми бажаннями. Демобілізовані бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади відкрили власні справи. Допомогли їм у цьому спеціалісти служби зайнятості регіону. Особливо активно до служби зайнятості Миколаївської області учасники бойових дій почали звертатися наприкінці квітня, початку травня.
Таких шукачів роботи вже налічується 150. Оскільки напрям роботи є новим для соціальної служби, до співпраці запросили роботодавців, волонтерські організації, центри реабілітації. Це комплекс послуг для цих осіб, відповідно від того, яка інформація, яка допомога необхідна цим людям. Дмитро Дем'яненко демобілізувався 18 березня. Минулого року добровольцем він вирушив на фронт у складі 79-ї окремої аеромобільної бригади. Відразу по поверненню у військкоматі хлопцеві вручили пам'ятку учасника АТО. А в квітні Дмитро вже отримав посвідчення учасника бойових дій. Згодом вирішив звернутися до служби зайнятості, адже ще до початку війни мріяв зайнятися власною справою. Спеціалізується Дмитро на розробці специфічного програмного забезпечення. Проект был задуман еще до всех военных действий, как бы работал я в продаже очень долгое время, то есть на разных компаниях. Наконец-то решил для себя что-то самостоятельное выбрать, то есть был примерно на бумажке создан проект, разрабатывался еще, наверное, года с 13-го. Тут уже судьба показала, что надо все брать в свои руки. На сегодняшний день запустили мы сайт. Сайт называется seed.com.ua. Это маркетинговое предложение, то есть мы оптимизируем дисконтные клубные программы под мобильное предложение. В первую очередь это мобильное приложение Passbook от компании Apple. И также есть схожие приложения для смартфонов на Android. Наразі у Дмитра триває період активного пошуку клієнтів. Поки що географія обмежена південними регіонами держави. З вересня підприємець сподівається розширитись на північ та захід України. Водночас не забувають хлопці про родини загиблих товаришів. У нас зимой був проєкт на частних ніяких благотворительних фондів. Був у нас двоє ще моїх товариша, це Іван Іванович і Василій Вікторович. Тобто це мої два бойові товариші. Тобто ми зібрались, знайшли спонсорів. Спонсорство було в районі, було ЧП компанії, які виділилися. Тобто ми зібрали 55 тисяч гривень і дітей погибших наших бойових товаришів ми відправили на рождественські канікули на 7 суток во Львов. Ще один демобілізований боєць 79-ки Леонід Шкільнюк за сприяння служби зайнятості знайшов себе у справі роздрібної реалізації будівельних матеріалів. Досвід співпраці з соціальними працівниками Леонід отримав відразу по закінченні школи. Тоді він здобув кваліфікацію газоелектрозварювальника. У мене це рішення було ще до того, як я попав в армію, просто не встигли осуществити раніше. Просто до этого я работал на стройке, официально на стройке нереально было работать на дядю какого-то, зарабатывать ему деньги, а через раз получать свои кровно заработанные надоело, поэтому я решил открыть свое дело. Павло Москальов, Антон Небесь, телевизионные новости Миколаевщины. До інших тем та подій, чим зайняти школяра на канікулах? Після останнього дзвоника це питання постає перед більшістю батьків. Один із простих і доступних варіантів – відправити дитину в шкільний табір. Скептики називають їх таборами на асфальті. Чи дійсно це так? Ми вирішили з'ясувати особисто і відвідали кілька шкіл Миколаєва, на базі яких останні 3 тижні діють такі табори. Перший навчальний заклад, в якому ми побували – загальноосвітня школа номер 3. Дітей у таборі не було. На момент візиту нашої знімальної групи у них була екскурсія в музей. Ми подорожуємо містом, відвідуємо міський будинок творчості, кінотеатри, театри, екскурсії, походи. І взагалі ми складаємо виховний план роботи табору з урахуванням побажань наших вихованців. Віра Ященко розповіла, що в їх таборі 77 дітлахів від 7 до 12 років. За віком дітей розподілили на 3 загони, а вчителі перекваліфікувалися на справжніх вожатих. Є тут і діти пільгових категорій із малозабезпечених родин – переселенці. В кожній школі, в якій нам вдалося побувати, організоване дворазове харчування. Його оплачують батьки. Вартість – 11 гривень на день. В кожному навчальному закладі своя програма відпочинку. Наприклад, у таборі для учнів муніципального колегіуму роблять акцент на інтелектуальних іграх і комп'ютерному вихованню. Школа має математичне спрямування, тож і під час канікул діти не мають забути те, що вивчили за рік. В цьому плані їм дає можливість прикладному розвиватися і програмування, і ігри даємо під час комп'ютерних занять з великим інтересом. Але ж канікули – це передусім відпочинок. Учні колегіуму багато часу проводять на свіжому повітрі. Малюють, проводять веселі старти і співають.
У таборі, що діє на базі школи номер 34, цього року 37 дітей. Їх відпочинок організовують 13 вчителів. Серед них фізрук, керівник музичного гуртка і психолог, який проводить з дітлахами тренінги толерантного ставлення до оточуючих. Окрім музеїв, палаців культури, станції юних техніків та планетарія, діти взяли участь у міжнародній естафеті «Біг заради миру». Ця естафета проводиться міжнародною мережею волонтерів, і за мету вони ставили впровадження ідеї гармонії, добра, добробуту між різними народами. В рамках Дня безпеки життєдіяльності відпочивальники цього пришкільного табору побували у справжній пожежній частині. Вони знову-таки із задоволенням поспілкувалися із пожежними, вони задавали запитання, повторили правила поведінки, безпечної поведінки з вогнем і змогли навіть побувати всередині техніки, на якій працюють наші пожежні. Отже, серед плюсів пришкільних таборів – ваша дитина буде під наглядом вчителів, нагодована і знатиме більше про рідне місто та культурні заклади Миколаєва. До того ж, вона знаходитиметься в оточенні однолітків. Серед мінусів – ці табори працюють тільки перші 3 тижні червня, бо вчителям, так само як і дітям, необхідний відпочинок. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Літні канікули можна проводити з користю. Це довели миколаївські школярі, які протягом 2 тижнів відвідували пришкільні і мовні табори. Кілька шкіл стали базовими для проведення такого експерименту. Результатами і учні, і педагоги лишилися задоволені. 1500 учнів 23 шкіл обласного центру удосконалювали свої знання з англійської та німецької мов. Волонтери з вищих навчальних закладів міста та вчителі вирішили не проводити заняття за класичною формою уроків. Різноманітні квести, малювання мап, конкурси, театральні вистави – і все це іноземною мовою. Найбільшою популярністю користувались розробки проєктів, флешмоби, брейн-ринги та ланд-шоу. Тут було цікаво як старшокласникам, так і малечі. Задоволення отримали усі. We have a great opportunity to be here. Ми маємо огромну можливість бути тут. In this summer camp we learn in English language. В цьому літньому лагері ми вивчаємо англійський язик. With our students volunteers. З нашими студентами-волонтерами. Who help us. Хто нам допомагає. And we have a great opportunity to communicate with our peers and to do different activities. І ми маємо огромну можливість розмовляти з нашими сверстниками і робити різні завдання. Організатори створили всі умови, аби учні відчули себе частиною європейської спільноти. Цьому сприяла дружня ігрова атмосфера, увага до кожного школяра з боку волонтера. Особливо емоційним став день закриття таборів. Діти не тільки презентували соціальні та екологічні проекти, а й продемонстрували власні таланти. Спілкування було, перш за все, іноземною мовою. Це дало можливість кожній дитині удосконалити свою мовленнєву компетентність, поспілкуватися з друзями і отримати можливість ще подивитися на свої знання, почитати книжки іноземною мовою, і у них буде перспектива не тільки навчатися на уроках, а ще й спілкуватися з друзями. Олена Міщенко, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні 45 дітей, вимушених переселенців та військовослужбовців відправилися з Миколаївської області на відпочинок до Хорватії. Про це повідомив голова облдержадміністрації Вадим Меріков. Безкоштовний відпочинок для дітей з 19 червня по 3 липня в місті Сельце запропонував жупан Карловацької Жупані Іван Вучич. Малеча матиме змогу отримати у Хорватії комплекс оздоровчих послуг, відвідати історичні та культурні місця, а також ознайомитися із традиціями цієї країни та знайде нових товаришів. За показниками стану здоров'я населення, діяльності та ресурсів забезпечення закладів охорони здоров'я, медична галузь нашої області увійшла в 5-ку кращих по Україні, а кращі з кращих медичних працівників Миколаївщини отримали нагороди за сумлінну працю. Церемонія нагородження була приурочена Дню медичного працівника. Лікар – одна з найвідповідальніших професій. Ці люди піклуються про наше здоров'я, завжди готові прийти на допомогу, виконуючи постулати клятви Гіппократа. І немає нікого, хто б свого часу не звертався за допомогою до людей у білих халатах. Низький-низький поклон всім медицинським працівникам нашої замечательної країни. Дай всім Бог щастя, удачі, і, може бути, це буде звучати з улыбкой. Дай Бог здоров'я всім врачам і медсестрам.
Своє професійне свято медичні працівники відзначають у третю неділю червня. А напередодні зі сцени Миколаївського російського художнього драматичного театру їх привітали представники місцевої влади. У нас большие грядут перемены в нашей работе. Хочу, чтобы у них хватило здоровья, запала, энергии на те реформы, которые будут проведены. Я хочу, чтобы наши врачи, наши медработники, наша Украина жили лучше. Вітали присутніх лікарів грамотами, подяками, щирими словами, концертними номерами. Бути лікарем, представником цієї професії, значить бути людиною з великим серцем. Тому що тільки люди з таким великим серцем можуть пронести через себе, через своє серце стільки болі, страждань і людського горя, тим не менше дарувати людям виздоровлення. Ірина ще з 4 класу вирішила, що стане лікарем. Адже допомагати людям – це найцінніше, що є в житті. Вона разом з сестрою вступила до медичного університету. За 30 років роботи Ірина жодного разу не пожалкувала, що обрала цю професію. Зараз вона працює у дитячій лікарні. Должно быть первоначальная любовь к этой профессии, потому что не каждый выдерживает. Каждый день слышать отрицательное, негатив, жалобы и плохое настроение. А здесь ты должен сочувствовать, уметь сочувствовать, сопереживать, и чтобы это не отразилось на твоей работе. Працювати серцем, допомагати у найтяжчих ситуаціях, відчувати чужий біль, допомагати стати на ноги, щиро радіти одужанню свого пацієнта – це все невід'ємна частина роботи медичного працівника. Ми щиро дякуємо їм та вітаємо з наступаючим професійним святом. Юлія Анісімова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Кірхі відбувся концерт Народного жіночого академічного хору імені Світлани Фоміних Миколаївського коледжу культури та мистецтв, який щойно повернувся з Німеччини із престижного міжнародного конкурсу камерних хорів, де посіли друге місце і отримали спеціальний приз. Що є Народний жіночий академічний хор імені Світлани Фоміних? Це кришталеві голоси чарівних жінок, яким сьогодні підкоряється Європа. Ось воно йдуть до сцени. Легкі, струнки і всі як одна талановиті. Нам пощастливилось пройти кастинг і попасти на міжнародний конкурс камерних хорових колективів Германії в місті Марктебердорф. Этот конкурс – это конкурс хоров хай-левел, высшего уровня. То есть мы соревновались с профессиональными коллективами со всего мира. Репертуар, що представили на конкурсі у німецькому містечку Марктобердорфі, був досить насичений і складний. Але наші хористки впорались. Діло честі було представити культуру не ущербною, а культуру максимально високого рівня. І нам грело те, що ми яркі, нам є що показати Європі. Привітати конкурсантів з перемогою та високою оцінкою їх діяльності прийшли миколаївці, колеги і друзі. Саме головне те, що цей хор дійсно професіональний. І підтримує Тетяна Островська в традиції Світлани Григорівни Фоміних, вона ставила силу духа її професіоналізму і розуміння, що сьогодні хорове мистецтво остається рідким. Хор – це найскладніший вид мистецтва, адже це живий голос людини, такий ніжний і такий хрупкий. Хор наш – це імідж місту, це імідж області, це імідж нашої України. Тарашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І після тривалої спеки миколаївці нарешті дочекалися дощу. Під час обідньої перерви небо буквально за кілька хвилин затягнуло хмарами, сильний вітер, грім і справжня злива, хоча синоптики попереджували про можливі погодні зміни, проте деяких городян примхлива погода застала зненацька. Із парасолями доведеться ходити ще пару днів, лише у суботу та неділю буде сонячна погода. І це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати вам лише приємних емоцій від сьогоднішнього вечора, гарного настрою на завтра та лише позитивних звісток. До зустрічі вже о 8 ранку.